вітання усім. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про ситуацію на сході країни та про підготовку бійців 128-ї бригади до бойових дій. І про це нам розкажуть наші гості. Вітайте, це Андрій Грузінцев, майор, заступник командира батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Вітаю вас. А також Василь Месенчук, старший лейтенант, командир роти вогневої підтримки. Доброго вечора вам. Доброго вечора. І в першу чергу розкажіть, будь ласка, коли приїхали на ротацію, коли знову збираєтеся їхати у зону АТО? Значить, наш перший гірсько-піхотний батальйон, вже як має нове звання, попередньо механізований батальйон, 27 грудня приїхали на станцію розвантаження місто Мукачево на ротацію. Значить, зараз на даний час проводимо ремонт техніки, укомплектовуємо підрозділи. Займаємося навчаннями, тобто бойові стрільби, одиночна підготовка, бойові стрільби відділень, взводів, і надалі вже будемо чекати там сигналу на виїзд по команді. Ну і коли конкретно їдете туди, ще не знаєте, чекаєте сигналу? Так, так. Добре, якщо можете, будь ласка, прокоментуйте ситуацію, яка зараз відбувається на сході України. Про загострення ситуації на Донбасі зараз говорить не тільки Україна, але й увесь світ. Що ви особисто думаєте з цього приводу? Особисто я думаю, те, що зараз загострилося на сході України, це, можливо, зв'язано з політикою, а насамперед хочу висловити свою думку. Мені здається, що це так не називаємо, там сепаратисти, як ми їх називаємо, що люди, які хочуть відокремитися, тим паче воно на те не схоже, тому що це добре підготовлена армія, це замітно зі сторони вогневої підтримки і всього остального, так як артилерія веде важкий вогонь. І це видно, що це не так називаємо люди, які хочуть відокремитися, сепаратисти. Це регулярна російська армія, яка веде війну на сході України. Тобто наш ворог дуже добре підготовлений? Так, воно зв'язано з тим, що більше схоже на наші війська, і це дуже помітно на сході. Що ви можете сказати з цього приводу? Наприклад, скажу, коли наша бригада стояла на напрямку Донецькому від Красногорівки, населеного пункту, до Авдіївки, значить, були обстріли, скажімо так, щодня. Бувала ситуація, тижнями було спокійніше, було трошки важче. Але противник був застосовував вже, поки ми там були. Попередня бригада, яка в нас, яку ми міняли, 93-я, до неї так артилерію противник не застосовував, як до нас. Потім ми вже заїхали, і противник почав застосовувати, знову ж таки, 152-го калібру, 122-го міномети, артилерію по нам. Потім, коли ми вже виїхали на ротацію, почалось оце вже загострення в районі Авдіївки, промзони, як ви знаєте. Ну, і подальша ситуація, яка там зараз розвивається, ви знаєте, є і багато втрат, і поранених бійців. От в чому зв'язано це, наприклад, якщо взяти в масштабах країни, всього, там, знаєте, по новинам кажуть і блокування дороги залізничної, тому що є, ходять ешелони, состави всі туди, на окуповану територію тимчасово. Ну і от це загострення подій, поки що ми не можемо, як, допустимо, проаналізувати і розказати про неї детальніше. Якби ми були там в тому районі, може би щось роз'яснилась картина. За кілька хвилин ми поговоримо про те, чим може похизуватися наша 128-ма бригада, наші бійці. Ну а зараз пропонуємо нашим глядачам переглянути матеріал про те, яка зараз ситуація конкретно відбувається на Донбасі. За минулу добу в районі Авдіївки внаслідок бойових дій загинуло двоє українських військовослужбовців. 14 бійців отримали поранення, шестеро – бойові травмування. Про це під час брифінгу повідомив речник Міністерства оборони із питань АТО Олександр Мутузяник. Один військовослужбовець був поранений під Попасною, ще четверо наших бійців зазнали поранень на позиції «Шахта» Бутівка під час жорстокого обстрілу ворога із гармат та мінометів. Решта поранених і травмованих припадає на Авдіївку. Отже, як бачимо, наразі картина невтішна. І проте розкажіть, чим може похизуватися конкретно наша 128-ма бригада, наші бійці, про наші заслуги, і не будемо говорити тільки про втрати. Значить, зараз можна сказати, що бригада відновлюється, підрозділи
мають вже такий, в принципі, морально вони відпочивають зараз, скажімо так, тому що з сходу вже практично 3 роки ми там, такої ротації у нас ще не було, скажімо так. І вони практично всі вдома, тому що основна частина – це з Закарпатської області, наші хлопці. Ну і зараз вони мають можливість, як контрактники, у нас як вже мобілізованих немає, мають змогу ходити вечором додому, зранку приходять на службу і займаються вже протягом дня згідно розпорядку дня. Ну і, в принципі, багато хлопців, що це дуже втішно, були нагороджені відомчими нагородами президента за вагомий внесок і за оборону нашої держави в районі проведення антитерористичної операції. Розкажіть, чи були наші бійці у полоні в терориста? Так, так, були. Знаю військовослужбовців, які вже і демобілізувалися вже із 5-ї хвилі, 3-ї, які були там в полоні. Ну, за них зараз я не знаю, як вони зараз проходять, вони вже вдома. Але є такі бійці, які проходять далі службу у нас 128-й бригаді. Ну, вони в інших підрозділах, Ужгородський 15-й батальйон. Але так я не сказав, що в них якийсь пригнічений такий стан, морально подавлені. В принципі, хлопці там є. Що вони вам розповідали? Яка ситуація там? Що бачили? Ну, хлопці я бачив теж і в Ютубі показували відео, як сепаратисти їх знімали. Вони як... сильно знущалися? Чи що вони робили? Ну, так, щоб серйозно дуже. Спочатку, понятно, коли тільки от момент, коли захвата, зрозуміло, там була агресія і видно там. Але потім, коли вже там їх утримували, більш-менш скажуть, що умови нормальні були. Ну, то хлопці зараз, в принципі, нормально служать. І я би не сказав, що у них якогось такого психічно чи морально якісь є розлади. А Василь, розкажіть загалом, яка має бути тактика у боях? Ну, в даний момент Збройні Сили України ведуть оборонну тактику дій, ну, зазвичай наступ і решта перелік видів бою є. Ну, але кажу, ще раз повторюся, ведемо ми оборонний бій, тому що обороняємо позиції і не допускаємо прориву противника. І якщо можна, розкажіть про один день на сході в зоні АТО, про режим дня, про те, там, як все відбувається. Зазвичай це відбувається в такому режимі, що коли, так як зараз вся ситуація повторюється, наприклад, тим, що 2015 рік, це коли Дебальцево було, от зараз трішки схожа ситуація до тої, яка була тоді. Так само збільшилися обстріли, втрати великі були, і послідовність виникала в тому, що все перемир'я, там на 3 дні вони оголошували, але зазвичай вони цього перемир'я не дотримуються, якось воно таке відбувається. Ну і от з чого розпочинається ваш день? Скільки маєте часу на відпочинок? Де, тут чи в зоні? В зоні АТО конкретно там цікавить. В зоні АТО, в принципі, такого розпорядку ж, звичайно, немає, як тут в пункті постійної дислокації. Кожен військовослужбовець знає свою роботу, знає свій бліндаж, йде чергування на посту, відпочинок, бліндаж. В принципі, це основне завдання, це спостереження, ще раз спостереження, тому що, щоб противник не вклинився між взводними опорними пунктами. Ну, а, наприклад, такого відпочинку, там такого, звичайно, нема. Просто є такі позитивні моменти, коли приїжджають там концертні бригади, ми хлопців беремо, їм проводять такі, якби, годинки, скажімо так, релаксу. Привозимо там газети, ну, якщо, наприклад, на відпочинку, інформування, приїжджають психологи, волонтери. Ну, в основному це все спостереження і як на війні, в бою. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Відео про один день якраз на сході, про будні і вихідні до уваги глядачів. Ну, а ми прощаємося із нашими гостями і повернемося буквально за кілька хвилин із наступним гостем. Це буде Євген Бондар, полковник, заступник командира 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Залишайтеся з нами. Не можна зраджувати собі. Ніколи. Є звички, які з тобою назавжди. Ти просто робиш все так, як тебе навчали з дитинства. Палити кинув ще до війни. Тут почав. Мам,
Я кину, чесно. Повагу треба заслужити, вчинками. Тут тільки так. Довіряєш? Бо досвід, чуття. Цьому не навчають. Ось таких брати приклад. Перевага завжди на боці вправного. Вдосконалювати. Все життя, не зупиняти. Маєш бути готовим. Все до автоматизму. Тоді ти впевнений, що не підведеш. Ні, страх не зникне. Ти його просто опануєш. Перетвориш на помічника. Він підкаже. Батько, ми з ним рождення. Спасіба. Плюс. Знати, що побратими поруч. Це головне. І знати, як діяти разом. Країна має рухатись, розвиватись. Майбутнє будувати, дітей ростити. Любов, яка ще мотивація? Іншої не потрібно. Родина, кохані, країна. Їм зараз потрібен наш захист. Ми – звичайні люди. Але ми – небайдужі. Ну а ми продовжуємо ефір програми «Громадський контроль». І, як обіцяли, до нашої студії зав'єднав Євген Бондар, полковник, заступник командира 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Мої вам вітання. І скажіть, будь ласка, цікавить ваша думка з того приводу, що ж відбувається наразі на Сході, чому ситуація загострилася? Ну, особисто моя думка така, що на сьогоднішній день Росія, яка виступає як країна-агресор, в неї закінчуються якісь політичні, так би мовити, дивіденди, якими вона може оперувати на міжнародній арені. Для цього їм потрібно, опять же, знову такі ж громкі перемоги, так як воно це було і в 2014, і 2015 році. Тому загострення зараз відбувається саме в тому плані. Ну, в тактичному, якщо брати так відношені, зрозуміло, що заняття нашими підрозділами нових позицій, які дають змогу контролювати Ясиноватську дорогу, розв'язку, тобто фактично всі ті місця, по яким проводиться і підвоз боєприпасу, і переброска бойовиків, це, звичайно, їм невигідно. Ну, але те, яким чином вони це роблять, то ви знаєте, що фактично, я ж повторюся, це, напевно, 15-й рік, 14-15-й, прикриваючись недаремно, президент Путін казав, що ми станемо за жінками, і хай вони попробують, тоді стріляють, як це було в Криму. Зараз ми бачимо аналогічну картину. У мене звідти присилають, залишились там друзі, товариші. Є і відео, і є інформація. Стріляють саме з житлових масивів, прикриваючись жилими будинками, з цивільним населенням, прямо з підбудинків стріляють з міста. Тому я вважаю, що тому ситуація зараз так загострилася. Але якщо світова спільнота, так би мовити, не відреагує на це гостро, так як було в 15-му, в 2014 році, то це може... Це питання наразі на контролі і у НАТО, і у ОБСЄ, я вважаю, що санкції, які вони дадуть свій результат, і можливо, що вони приспокоюються. Скажіть, будь ласка, чи є серед постраждалих, чи серед поранених закарпатці? Наразі там наших підрозділів немає, ми там не перебуваємо, а якщо є, так би мовити, жителі Закарпаття в інших частинах, наскільки мені відомо, ще наразі не пострадавших там наших немає хлопців. А чим наразі займається наша бригада? Бригада виведена на відновлення боєздатності. Ми вже це питання обговорювали трошки раніше. Чим займається бригада? Тим, що відремонтовується техніка, особовий склад проводиться до підготовка. Наразі зараз у нас проводиться на полігоні вже злагодження, так би мовити, відділення, де особовий склад відпрацьовує ці спільні дії. Відео, що там відбувається, ми бачимо наразі на екрані. Так, відпрацьовуються спільні дії наразі поки відділень, потім будемо нарощувати в складі взводів, тому що появляються нові форми та методи, проводиться обучення особового складу, тим більше, що на доукомплектування до нас приходять нові військові службовці. Для цього потрібно, щоб вони позаймалися всі разом, щоб могли спільно виконувати поставлені перед ними завдання. Розкажіть, чи відчувають наші бійці після повернення із зони АТО якусь підтримку? Наразі так. Одне із питань, яке для чого відводиться бригада на відновлення боєздатності, це перш за все, щоб навіть так би мовити, і морально трохи відпочити. Я скажу, що завдяки діяльності деяких підприємців Закарпаття, що дуже радує, є такий позитивний момент, коли військовослужбовці можуть відвідати ті ж самі там термальні води, тобто санаторії, які знаходяться на території Закарпаття. Я знаю про таку співпрацю і в Виноградівському районі, і в Берегівському.
ряд наших військовослужбовців вже туди їздили. Ми фактично зараз хочемо започаткувати на вихідні дні поїздка, тому що у нас відсотків 40 – це не закарпатці, знаєте, вони з інших областей. Тому приїхати сюди, ну, я думаю, що це варто й подивитися. Люди платять великі гроші, а тут фактично вони прибувають так. Тому є, підтримка є і в плані матеріального там забезпечення, там надають допомогу і в ремонті техніки, в закуплі там тих чи інших там, так би мовити, там дефіцитних там матеріалів, які, ну, по лінії Міністерства оборони не можна достати. Тому підтримка є, і це дуже радує. А чого ще потребують наші бійці? Ну, наші бійці, фактично, забезпечення зараз вийшло на той рівень, ну, що це, звичайно, не порівняти не з 14-м, не навіть з 15-м роком. По забезпеченню, що стосується там форми одягу, там харчування, тут, ну, питання знято, особливих проблем там немає. Там, ну, якщо там може там розміра десь комусь там в когось нестандартний там розмір, то да, це тут є така проблемка, існує, але я думаю, що це воно буде вирішено. От основна із таких, знаєте, проблем, яка на сьогоднішній день є в Збройних силах, те, що ми були, коли відбувалося їх комплектування і під час мобілізації в нас поставлялась техніка, там, наприклад, з народного господарства. От. Це не, ну, не характерна для Збройних сил техніка. І закупка запчастин або там, певних там, елементів – це є проблема, тому що різних марок немає єдиного, так би мовити, стандарту. Плюс у нас є дуже багато ж і волонтерської техніки, яку надавали небайдужі люди туди на фронт, і ті ж самі легкові автомобілі і так далі, тому подібне. Вони ж, знову ж таки, ну, на них це є проблема. От. Ну і ще одне із таких, так би мовити, питань, яке ми витягували завжди за рахунок волонтерів на початку війни, і зараз просто це потребує регламенту підтримки, це і оптика, і прибори ночного видіння, і тепловізори. Зараз є час, можливість, ми поки що займаємося тим, що ремонтуємо, обслуговуємо, готуємося до наступних завдань. І ще є одна актуальна тема – це якраз флешмоб, який запровадили у США, мені здається, якщо я не помиляюся, і підтримала його вся світова спільнота, і користувачі соціальних мереж долучилися до цієї якраз акції і ви. І цей флешмоб називається 22 Push-Up Challenge. Зараз пропоную переглянути, як саме Євген Іванович приймав участь у цьому флешмобі, і після того, як переглянемо відео, пропоную його обговорити. День 11. Естафету передаю судді, який судить кіборга, дільничому, який побив атошника, голові села, в якого проживає ветеран з дырявим дахом і 4 дітьми. Я думаю, більш детальнішу інформацію Таїсія Гайда надасть, до кого звернутися. Залучимо їх до флешмобу, щоб вони не стояли осторонь проблем військовослужбовців-ветеранів. Отже, Євген Іванович, скажіть конкретно, кому саме ви передавали такі палкі привітики? І про якого суддю йде мова? Про якого сільського голову? Ну, розпочну з того, що цей привітик я передав після того, як прочитав пост, в якому було написано, що проведення участі в цьому флешмобі – це дурниця, і потрібно займатися конкретно людьми, які потребують такої уваги. І там було от розписано, що мої віджимання. Перший – це там атошник, якого судять за те, що він там якийсь прапор зняв. Ви кожен день викладаєте у соціальну мережу відео? Так, звичайно, так. Да. І там другий – це от той, що там проживає з 4 дітьми з дырявою кришою і так далі, тому подібне. Там, ну і там про участкового, який побив. Там, там не було ні прізвищ, ні де це було скоєно, ні хто це зробив. Просто от такий от набор, що от такі є люди, і от їм реально потрібна допомога, а ви тут поки отжимаєтесь. Так я просто ще раз наголошую, що флешмоб і не проводиться якраз цією метою, щоб долучити побільше людей, які ну, повинні бути обізнані з такою проблемою. І я вважаю, що якщо до цього флешмобу буде залучений той суддя, який судить атошника, або той голова сільської ради, в якій проживає такий ветеран, який не має там засобів, щоб побудувати чи поремонтувати свій дах, вони будуть вже тоді, я думаю, по-іншому відноситись до цієї проблеми. Тому я ще раз говорю, головна мета цього флешмобу – це доведення до більшої кількості людей цієї проблеми і залучення їх до цієї справи. І ще раз повторюся, я говорив це і буду говорити –
вбиває не посттравматичний розлад, а вбиває байдужість оточуючих. І оце от основна ідея флешмобу – долучення людей, щоб вони знали, щоб не були байдужими. От і все. Отже, дякую за те, що завітали до нас. Ну, а глядачам радимо не бути байдужими, долучатися до подібних флешмобів і допомагати, хто чим може. Отже, на цьому ми прощаємося і з вами, шановні наші телеглядачі. Це була програма «Громадський контроль». Дякую за увагу. На все добре.